Виконаємо розбір дієслова як частини мови. Прочитаємо речення. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Візьмемо слово виє. Випишемо його. Виє. Що робить? Слово відповідає на питання дієслова і означає дію. Виє, тобто видає звуки. Запишемо дієслово. Відповідає на питання, що робить. Початкова форма. Що робити? Вити. Ви є. Слово означає незавершену дію. Ви є. Дія, відбуває... Дія відбувається на момент, коли ми говоримо, тобто тепер. Значить, дієслово стоїть в теперішньому часі. Визначимо особу. Дієслово «виє» пов'язане з іменником вітер. Вітер він. Тобто дієслово стоїть в третій особі однини. Поставимо дієслово в третю особу множини. Вони виють. Закінчення «ють» вказує на те що це дієслово першої дієвідміни. По діброві вітер виє. Вітер що робить, виє. Наше дієслово є присудком. Ми виконали розбір дієслова як частини мови.